Концертна програма розпочалася виступом організатора та викладача музичної школи Айли Скрипкар. Педагог в першу чергу намагалась висловити повагу та вдячність поетові за його творчість. Запрошуємо вас у царство мудрого і красивого, правдивого і цінного, сильного і ласкавого, доброго і мужнього слова Тараса Григоровича Шевченка, полум'яного борця за свободу і щастя народу. В актовій залі лунали пісні та музика великого Кобзаря. Незважаючи на ліричні поеми та те, що у більшості творів оспіване горе, учасники змогли передати добро та милозвучність поезії Тараса Шевченка. Сама поезія Шевченка дуже пісенна. И даже если читать стихи Шевченко, в этом можно уловить прекрасную мелодику стиха. И великие композиторы украинские, которые соприкоснулись с поэзией Шевченко, сотворили не менее прекрасные музыкальные произведения. Участь у концерті взяли і дорослі, і діти. Показали не лише, як вміють грати та співати. Вихованці та викладачі вклали у свої виступи всю душу. І можна впевнено сказати, що творчість Кобзаря відіграє чималу роль у патріотичному вихованні красноармійських музикантів.